amor meus, crucifixus est, crucifixus est. Vivat Christus, vivat Jesus, vivat Jesus amor meus, vivat Jesus amor meus. Christus ponsus meus, crucifixus est, crucifixus est. Vivat Christus, vivat Jesus, vivat Jesus ponsus meus, vivat Jesus ponsus meus. Christus Nazarenus, crucifixus est, crucifixus est. Мои, кожен з нас, людей, покликаний перш до того, как ператвораться. Кожен з нас народжається, маючи у собі, там внутрі, у серці, махчимость бути святим. Але ми вибираємо цю святость. Наша вольна воля дає нам махчимость бути святим. Старий заповіт говорить, будьте святими, як Бог святий. У новому заповіті Христос звертається до людей, казав, будьте досконалими, як Отець мой досконалий. Сьогодні в цьому місці, де колись Христос відкрив своїм учням свою досконалість, нехай кожен з нас вчиться досконалитися. Нехай кожен з нас вчиться перемагати клопоти і проблеми. Нехай кожен з нас імкнеться у своїм житті до того, як бути святим. Не таким цукерковатим, солодким, як говорять. Ні. Звичайним святим. У гэтым шэрым, тяжкім житті. Поміж гэтымі выборамі добра і зла. Бо коли чоловік у своїм житті вибирає добро, ён наближається до святості. Коли зло, адыходзіць ад яе. Дык вось вельмі важна, каб мы у сваім житті умели выбирать добро. А я гэтую святую імшу буду справаваць за нашу парафію, там, якая толькі пачынае сваю дзейнасць, за наших святароў, за отцов Александров, за отца Мирослава, каб люди, якія прыходзяць у наш храм, як і ва ўсе храмы свету, маглі знайсці там патрэбную моц для жыцця, патрэбную моц для дасканалення сябе. Перапросім цяпер Бога за ўсе нашы грехі, за нашы недахопы, за тое зло, якое мы ў сэрцы сваім уносім. Зробім гэта, каб у чысціні сэрца скласці Богу святую ахвяру цела і крыві Пана нашага Езуса Христа. Сповядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я век, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный вечный Боже справ, как наша воля завжди была Тобі поддана, и как мы щирым сердцем служили Твоей величи, праз Христа Пана нашего. Выслухаем Божие Слово. Пан з вами и с Духом Твоим. Слово Святого Евангелия поводле Марка. И прошесть дён Иисус веры Петра, Иакова и Яна, и веде их одних на высокую гору, и перемянился перед им. Одение его зазяло и стало белым, як снег, як на землі ні воден бялільщик вибелить не зможе. И з'явився им Ілля з Моисеем, и говорили с Иисусом. И отказываючи говорить Петр Иисусу: «Раббі, добре нам тут быть. Зробим 3 палатки, тобі одну, и Моисею одну, и Іллі одну». Бо сам не ведав, що говорить, бо занадто був сполоханий. І з'явилося облако, заслоняючи їх. Ды голос вийшов з облака: «Гэта Сын мой улюблений, Його слухайте». І вони зараз же, поглядівши навокал, опроча Єсуса, нікого більш не побачили, каля себе. І коли сиходили з гори, загадав им ён, как нікому не казали, що бачили, покуль Сын Человечий воскресне. И они стримали слово, только між собой розважали, що це значить «увоскреснуть». Это слово Пана. Коли апостолы разважали, что значит «воскреснуть», коли яны, які были побач с Христом столько часу, занадто не разумели, то что уже говорить про нас, людей, які живуть 2000 годов після апостолів. Завсёды гэтае питання, что значит «воскреснуть», что значит небо, якими мы будем позднее, завсёды повстає серед нас. Мне вельми часто молодь так само питає: «Ой, а як там буде?» Я вельми часто отказываю так, как молодь зрозумела. The best. Чому? Бо молодь вельми часто послуговується такими словами і такими зворотами, що задивляють мене, бо я занадто не розумію, що вони говорять. Пан Ян Колісіка розповідав мені відносно того, як він запитався у студента, що він бачить під мікроскопом. То як студент? Клас. Клас. Що ти бачиш? Клас. Дороженькі, мне здається, що коли ось я так захочу подсумовать стоя, что будет позднее, могу только сказать одним словом «класс». Чому? Бо це буде радость, це буде щастя, якої нема можливості вогулі повторити словами. Нема можливості у гэтай слови, гэты стан души, стан чоловіка ніяк описати. Можна його тільки почути. Апостоли побачили Христа, який перемінився. Сполохалися, не ведали, що сказати, іначе кажучи, не мали слов, как описать, не мали слов, как ніяк звернуться. Вогулі не ведали, що добро. Все, що знайшли, що сказати в этом моменте, это то, що нам тут добро. Дороженькі, да, нам буде добро.
апостолу. І в гэтым житті чоловік вельмі редкий, і вельмі кому гэта дано, може докрануться до добра. Не просто десь там почуть, что оно было, а докрануться, пережить. І мгновение, хвилина, якая проминает, отходит. И человек там отчуває посміхнення. В серці своїм раптом розуміє, що побач з ним прийшов Бог. І вони побачили Христа у блискучій образі. І вони побачили пророків, які розмовляли з Христом. Бог, який отчинив кришечку свое божество, как показать людям будущее. И сегодня мы в этом месте. Месте, где апостолы побачили будущее не только свою, але всяку человечество. Тут Михаил нам розповідав относно так званого обожжения. Когда человек докранается до Бога, и Бог увоходит, обожествляет быть. Ведаете, я вам скажу так, сутность человеческой природы доступила такой величи, якої навіть ангели не мають. Чому? Бо Христос, узиходячи до неба, забрав разом з собою наше чоловічство, нашу чоловічу природу. І эту чоловічу природу, цілком така, яка вона є, увійшов з нею, унес її у таємницю і природу самого Бога, самої Троїці. Ангели навіть мариться об этом не можуть. Ведаете, годность человека настолько велика, что как человек досконало разумел это, и он бы попросту зварятел, бо наш розум не змог бы это принять. Тому я сьогодні казав, дороженькі, отчините почуття, переживайте все то, что бачите, примите это в себе, бо это позднее да поможет вам попросту жить, робить выбор, поміж добром і злом. Змагатися з спокусами, які приходять, які світ вельми часто моцею, расторопністю, хитростю укладає у чоловіче життя, вбиває клімат. І ось тоді, і тепер, коли ми будемо всі разом переживаємо, тоді вельми важно буде вспомнити этот момент. Ваші молитви, які ви заносите, ваши просьбы, ваше почуття, то, что переживаете. Бо то, что теперь, это важно. Але больше важно то, что будет позднее. Не то, які ви тепер, а то, які будете позднее. Особливо тоді, коли ангел смерти загрухає до ваших дверей душі і скаже: все, збирайся, идем. Просто это для самого важного. Ким я став? Ці я справді тоді, коли ось це станеться переполохою, і скажу: Пане Боже, я ще не готов, почекай. Ці однак відважуся і скажу: Пане Боже, дякую Тобі за життя, я готовий пойти з тобою. Це найважливіше. Бо до того моменту ми все життя приготовлялися. Апостоли там побачили воскрес Христа. Дай Боже, как мы, коли зустрінемося з Богом на суді, не переполохаемся. Это найважнейшее. Аминь. Пане Боже, А теперь, дорогие мои, разом помолимся до Бога, разом вознесем наши молитвы. И на этом месте я хотел бы, как каждый из вас, кто має некую молитву, може так само произнести вслух, выказать это, как все разом, які ми тут это есть, могли помолиться. Перш за все, молимся за костел повсюдний, за церкву повсюдную, за всіх віруючих у Христа, как Дух Святий умацовував їх у їх віри, і як яни у своїм житті могли завжди крочити шляхом добра.
Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молюся за святого нашої парафії, в інтенції якої отець Олександр відправляє святую мішу. За шановного отця Олександра, за шановного отця Олександра II, які зараз знаходяться на чужій землі, за отця Мирослава, за наших вірників. Мені особливо хотілося скласти Пану Богу подяку за нашу молодь, за старейших особ нашої парафії, за людей хворих, за людей немоглих, які навіть на святу іншу другий раз прийти не можуть. Хочу помолиться так само за наших родних і близьких, за родних і близьких наших святоров, які зосталися на нашій землі і на других землях. Тебе просим, вислухай нас, Пане. Я б хотіла, щоб ми помолилися за нашу Україну. Щоб як ми тут преобразили усіх, щоб преобразили весь народ України. Щоб вони славили Бога, щоб вони любили землю свою, щоб вони любили український народ, щоб вони любили українську мову і щоб вони любили українську державу. Боже, вислухай. І за вибори наші. І за вибори. Щоб прийшли ті люди, які б служили українському народу. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Всемогутний вечный Боже, просим Тебе, сверни свое обличие до нас грешных и выслухай наши молитвы. Просим Тебя в этом прос Христа, Пана нашего. Амен. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру, принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а сама за користь нам і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, дай нам соправной свободой Духа служить Тебе при Твоим алтари. Нехай гете ахвяра, яку складаем моцею Твоєї ласки, очистить нас грехов. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. зносим їх на Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Соправди годна гета і справедлива. Jesu Christe crucifixe, per sacrum vulnus dextere manus Tue, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, per sacrum vulnus sinistre manus Tue, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, per sacrum vulnus dexteri pedis Tui, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, per sacrum volus sinistri pedis Tui, miserere nobis. Jesu Christe crucifixe, miserere